з заяв наших закордонних партнерів. Маємо, власне, кілька моментів, які теж треба підкреслити. По-перше, американські медіа виходять з заголовками про те, що атак МСІВ дуже мало, і саме ця причина може стати зволіканням, причиною зволікання надання Україні далекобійних ракет. І щодо винищувачів. Зараз ми маємо, власне кажучи, публікацію видання «Політіко» стосовно того, що американські посадовці з Пентагону повідомляють Україні про те, що поки що не будуть насилати далекобійні ракети в зв'язку з тим, що їх в США недостатня кількість, доволі мало. Наскільки мало, складно сказати, тому що чисел ніхто не називає, якихось конкретних даних саме виданню «Політіко» ніхто не повідомляє, скільки цих ракет є на балансі, але, власне кажучи, занепокоєні також американці, що Україна буде використовувати ці атакамси для ударів вглиб російської території, а Москва це зможе сприйняти як перехід червоної лінії. Скільки можна писати про одне і те ж американським виданням і скільки можна цю причину повторювати американським чиновникам, ну, невідомо, це вже починає потроху дратувати, тому що насправді стільки обіцянок не бити по російській території американськими ракетами, які прозвучали від українських чиновників, ну, ми, власне кажучи, не чули вже давно. Тобто це одна з провідних тем, на яку акцентують, про яку повідомляють регулярно наші високопосадовці, і міністр оборони, і представники адміністрації президента, офісу президента, кажуть про те, що не будемо ми бити закордонною зброєю, західними ракетами по території Росії. Крим – це українська територія, це інше питання. Стосовно ударів по Білгородській Народній Республіці чи російській території, це, власне кажучи, і є темою, яка постійно підкреслюється, яка постійно обговорюється і на якій акцентують, власне, представники України. Крім того, є можливість купити ці ракети атакамси в інших, третіх країн, але для цього теж потрібна американська згода, американський дозвіл. І, власне, такі системи атакамс є на озброєнні у Південної Кореї, Польщі, Румунії, Греції, Туреччини, Катару, Бахрейну, до низки країн, до яких можна звернутися щодо придбання певної кількості цих ракет. Нам, може, багато так і не треба, є цілі визначені, і по них можна завдати би було ударів. Але поки що зволікають із цим наші американські партнери. Щодо інших тем, власне кажучи, західної оборонної допомоги і військової допомоги, ми сьогодні в ефірі повернемося.